Верховна Рада ухвалила виборчий кодекс з відкритими списками. За проголосували 230 нардепів, проти – 8. Загалом, після першого читання депутати розглянули більше 4,5 тисяч поправок до закону. Ухвалений виборчий кодекс ще не буде діяти на позачергових парламентських виборах 21 липня. Він набуде чинності 1 грудня 2023 року. Для нас важливо, щоб це було вже для наступної, для формування наступної 10-ї виходячої каденції. Проте до моменту проведення наступних чергових парламентських виборів наступне скликання буде мати аж більше ніж вдосталь часу для того, щоб внести відповідні зміни і підкоригувати той кодекс. 2 роки тому Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект виборчого кодексу. Він передбачає можливість обирати депутатів за відкритими списками. Тобто, щоб виборець голосував не за партію, а за конкретного кандидата на пост народного депутата. До розгляду у другому читанні парламент перейшов 6 червня. Чернігівщину у парламенті представляє 10 народних депутатів. За проголосували 8 з них. Валерій Давиденко, Сергій Березенко та Анатолій Євлахов з блоку Петра Порошенка. Олександр Кодола, Народний фронт, Анна Романова, Об'єднання «Самопоміч», Василь Амельченко та Олег Купрієнко з Радикальної партії Олега Ляшка, а також Валерій Дубіль, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Один нардеп Олег Дмитренко з блоку Петра Порошенко не голосував. Максим Микитась з депутатської групи «Воля народу» під час голосування був відсутнім.